Слава Україні! Фінал шоу «Є питання» і у фіналі гратимуть лише капітани. На все про все у вас буде 30 секунд, 7 однакових запитань. Відповідаєте по черзі, а зароблені вами бали подвоюються. Mm-hmm. Угу. Розпочне той капітан, у команди якої на рахунку менше балів, а іншого капітана ми запрошуємо в мою гримерку. Там вже я все накрила, постелила, побуде трошки тобто там, і тебе той капітан, не буде? А потім вернеться і дограє. Першою виходить Марія Єфросиніна, а вас я попрошу давай пройти туди, куди я сказала трішечки раніше. Прийти. Марія, ви готові? Так. І я. Час пішов. Найпопулярніше чоловіче ім'я в Україні? Олександр. Назвіть країну, яка відома своїм хорошим вином. Франція. Назвіть персонажа, який у вас асоціюється з Волтом Діснеєм. Мікі Маус. Назва якого українського міста починається з букви Ч? Чернігів. Який фрукт має кісточку? Абрикос. Що люди роблять, коли йде сніг? Снігову бабу. Який найвидатніший український спортсмен? Шевченко. Дякую. Андрій Шевченко. Дякую. Молодець, ти молодець, молодець. Скільки ж балів принесла своїй команді Марія Єфросиніна як капітан? У фіналі зараз дізнаємося. На перше запитання. Найпопулярніше чоловіче ім'я в Україні, не роздумуючи, власниця фонду Маша одразу сказала Саша. Це ім'я Олександр. Мого сина. Так відповіло 16 людей. На друге запитання. Назвіть країну, яка відома своїм хорошим вином. Зразу отак от зарядила мені Франція. І так відповіло 13 людей. На наступне запитання. Назвіть персонажа, який у вас асоціюється з Волтом Діснеєм. Маша прямо і сказала, і показала, якби ще тут був мольберт, вона б ще й намалювала мені. Ні, і вмістилася в 30 зробила секунд. Мікі Маус. І так відповіло 23 людини. Браво. Марія. Четверте запитання. Назва якого українського міста починається з букви Ч? Чернігів. Відповіла Марія. Це ще не означає. І так сказало 17 людей. Непогано. На запитання, який фрукт має кісточку, Маша сказала абрикос. І так відповіло 17 людей. Я думала, ви думали менше. Ні. Шосте запитання. Команда. Що люди роблять, коли йде сніг? Марія майже з повітря зліпила ту снігову бабу. Ні. А люди теж так роблять. 13 людей сніжки теж сказали грають нам про снігову бабу. Це класно, не починайте. Баба і є, останнє є, баба. Запитання. Який найвидатніший український спортсмен? Марія Фросиніна сказала Андрій Шевченко. І 180. Про нього згадало 19 людей. Загальна сума 118 балів. Дуже високий результат. Дякую. Марія, а в нас браво є шанс тепер? В нас є шанс є на перемогу? Є. Ні? Дуже великий. Є. Молодець. Молодець. Давайте, молодець. Давайте. Слава Україні! Я запрошую цю студію капітана команди Нескорених. Олександр. Все дуже просто, 7 запитань, 30 секунд, але є один нюанс. Так як перед вами відповідала Марія Фросиніна, вона вже назвала нам відповіді, і якщо вони будуть пересікатися з вашими, і ви почуєте ось цей сигнал, ви маєте дати ще одну відповідь на те чи інше запитання. Готові? Готовий. Поїхали, час пішов. Найпопулярніше чоловіче ім'я в Україні? Олександр. Михайло. Назвіть країну, яка відома своїм хорошим вином? Франція. Грузія. Назвіть персонажа, який у вас асоціюється з Волтом Діснеєм? Мікі Маус. Дональд Дак. Назва якого українського міста починається на букву Ч? Чернівці. Який фрукт має кісточку? Манго. Що люди роблять, коли йде сніг? Їдять його. Який найвидатніший український спортсмен? Шевченко. Усик. Є. О, круто. На останній секунді. Я б так не змогла. Зараз ми дізнаємося, скільки ж балів у фіналі ти приніс своїй команді. На перше запитання. Найпопулярніше чоловіче ім'я в Україні. Ви сказали Олександр, але почули відомий звук. І переговорили. Сказали Михайло. Так, так відповіло 0 людей. Назвіть країну, яка відома своїм хорошим вином. Ви сказали Франція, знову почули той самий звук. І сказали Грузія. Так відповіло 15 людей. Ого. На третє запитання. Назвіть персонажа, який у вас асоціюється з Волтом Діснеєм. Ви сказали Мікі Маус. І знов була ця відповідь в Марії. Ви переговорили? Дональд Дак. Дональд Дак – це теж персонаж Волта Діснея. І так відповіло 19 людей. Ого. На наступне запитання. Назва якого українського міста починається з букви Ч? Не роздумуючи, Олександр відповів Чернівці. І так відповіло 12 людей.
Який фрукт має кісточку? Ви сказали манго. Надія зараз. А люди як відповіли? Так, відповіло 10 людей. Неочікувано. Що люди роблять, коли йде сніг? Ви сказали, їдять його. Люди сказали, теж так само сказали 11 людей. І крайнє запитання, який найвидатніший український спортсмен? Ви сказали, Андрій Шевченко. Ця відповідь теж була. Але потім сказали на останній секунді Олександр Усик. І так відповіло 14 людей. Загалом 81 бал. Прекрасний результат. Проходьте до своєї команди. Дякую. Ну що, нормально. Що ж, друзі, як я й обіцяла на початку фіналу, всі ці бали, які зароблять капітани, вони подвоюються. І сумуються з тими результатами, які вже були у вас перед цим. І я готова оголосити... Переможців. Переможців! Переможців сьогодні два! Друге, почесне місце. І велика подяка команді інтерв'юерів з результатом 331 бал. Браво! З результатом 353 бали перемагає сьогодні в цьому шоу команда Нескорених. Хлопці, молодці! Вітаємо! Хлопці, круті! You can be what you wanna be, let the night go viral. Oh. Take it, baby. Перша зарплатня. Друзі, вірте в себе, вірте в Україну, вірте в ЗСУ. Побачимось наступного разу. Слава Україні!